Поджарив мотора трохи. Ну як трохи повністю поджарив. Надо перемотати. Приїхав каптоновий скотч. Завтра, по ідеї, заберу мідну проволоку і буду починати намотувати мотор. Нарешті забрав посилку. Приїхала мідь на перемотку. Взяв кілограм, думаю, вистачить. Обрива. Поплавилась провода датчика хола. Датчик температури теж, наверное, згорів. Порозмічав катушки, деяка намотана. Буду приступати до розборки обмоток. Для початку потрібно оці сухарики якось буде повибивати, щоб вони сталися цілі. Я думаю, перед цим всім прогріти добре строїтельним феном. Витягнулись перші сухарі. Сухарик від датчиків кола з пазиком. Датчики хола зняв. Буду дальше демонтировать. Провода датчика хола і датчика температури посплавлялися. Зараз я їх виріжу, укорочу і перепаяю. Так, зняв катушки. Отак все виглядить. Зараз буду акуратненько розбирати, по одній розматувати. Надо тут все почистити. Це, можливо, каптоновий скотч. Заміню на новий. Так, ще раз обмотки. Верхні йдуть до фазних проводів з катушок, а нижні всі між собою соєдиняються. Так, розібрав катушечки. Тепер буду розматувати і считати, скільки на них витків, скільки сюди треба метрів провода. 4 штуки вообще просто тупо отгоріли по всіх полюсах. Перерахував витки. Получається 3 шара витків по 12 штук. Лак шпуль. Отак вони сильно поподгорали.